Що сучасна людина, скажімо, офісний працівник, більшу частину робочого часу бачить перед своїми очима, а потім приходить додому і бачить точно те ж саме. Звичайно ж, екран. І погодьтесь, кожен хоче, аби те, на чому подовгу затримується наш погляд, носило бездоганний вигляд. Для тих, хто це розуміє і хоче цього досягти, торгова марка ColorWay представляє набір преміум-серії для чищення екранів моніторів – CV9026. В сам набір входить кілька різних елементів. Оце, давайте її висунемо, щіточка, яка легко і просто змете з екрану осілий та намагнічений пил разом з будь-якими іншими сторонніми елементами. І не порозмазує їх усією площиною, а справді познімає, оскільки має антистатичні властивості. Тепер балончик з рідиною. Акуратно з невеликої відстані набризкаємо спрей на монітор. Ця рідина також антистатична, тому довгий час монітор пил не притягуватиме. Але вона при цьому ще має й антимікробні властивості. Значить, чистота вашого електронного пристрою буде справді ідеальною. Остаточний етап очищення – сухе прибирання. Беремо очищувач. Брати його зручно і завдяки ергономічному дизайну ручки з вашої руки він не висковзатиме. Його трикутна форма, між іншим, запатентована виробником. І м'якою частиною, покритою мікрофібровою тканиною, доводимо красу до досконалості. Оці гострі кути гарно вичищають усе під обідками екрану. І навіть у таких важкодоступних місцях, як, наприклад, кути дисплеїв чи в районі кнопок. До речі, сам цей набір може стати не лише невід'ємною частиною вашого робочого столу, а й навіть якщо хочете його окрасою. В комплекті йде настільна підставка з чітко вивіреними формами під очищувач. Радимо все-таки розмістити цю чистилку на столі. Вона уже одним своїм виглядом спонукатиме вас тримати монітор у максимально бездоганному вигляді.